На передовій сьогодні було 5 обстрілів. Супротивник знову бив із забороненої зброї, мінометів 82-го калібру, а також з гранатометів та кулеметів. І в таких умовах тисячі школярів і студентів на прифронтових територіях ходять на навчання. Руслан Смещук побував в одному з таких закладів під окупованою Горлівкою. Торецьк – депресивне шахтарське місто неподалік Горлівки, розташоване у прифронтовій зоні, тож тут часто можна почути вибухи. А це один із осередків нормального життя. Колишній гірський технікум, нині коледж. Він зустрічає нас пошматованими деревами біля входу. Будівля була пошкоджена під час боїв у 14-му. Ні одного вікна взагалі не було, ні стекла, ні криша була повністю, теж ми своїми силами міняли. Криші не було. Попали в заочне відділення, в 4-ту аудиторію. На гаражі взагалі знесло кришу. Зараз тут навчається пів тисячі студентів. Це не просто підготовка до майбутнього. Це можливість людям не уїхати з міста. Якщо б закрились школи, і от у нас коледж, це можливість дуже багатьом дітям жити в сім'ї, получать образование, спеціальність, смотреть в будущее. Світлана Зиміна викладає тут понад 20 років. Від початку війни, завдяки її зусиллям, студенти закладу навіть брали участь у національній інтеграційній програмі. Культурна ізоляція – ось одна із найбільших проблем підлітків, які мешкають у зоні бойових дій. Нам дуже не вистачає заботи іменно об адаптації наших дітей в мирну життя. От вони живуть в Торецьку, їм кажеться, всі живуть так. А потім виїжджають, оказується, недалеко не всі. Артем – співавтор збірки «На дитячий погляд на війну». Після видання книги долучився до волонтерства. У нас є проєкт «Волонтерський рух культурні хулігани». Ми організовуємо некоторі мероприятия. Фестиваль недавно приїжджав з України в Україну. Тоже як організаторами були. Восстанавливали сквер, який зараз, к сожалению, розбит знову. Захар переміг на обласному конкурсі з економіки. Каже, війна – це вже просто невідворотня реальність довкола. Постепенно люди привыкают, как к боли привыкают люди, так же и к этому шуму, и он практически не мешает уже. Но правда перебои с водоснабжением частые, с электроэнергией иногда бывает, я на окраине города живу. Ну, так в принципе все более-менее хорошо, учебе не особо мешает. Навчальний заклад досі не оговтався від ушкоджень 14-го. Ремонтують і далі сподіваються. Можливо, у владних кабінетах усе ж згадають невеличкий коледж біля лінії фронту. З Донеччини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Валерій Соловчук. Подробиці телеканал «Інтер».